Біблії. С далекой Фатимы доносится звон з'явление Марии для нас веститьем. Аве, Аве, Аве Мария, Аве, Аве, Аве Мария. Благословленная Ты, Мария, поносила Створителя свету. Ты народила того, хто створив Тебе.
и навеки застаешься панною. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Христос воскрес! Сердечно вітаю вас, шановні сестри і брати, а всі разом вітаємо шановного святара нашого, можна сказати, парафіянина і його брата, день, юбілейний день шлюбу, подяки Богу. І, певно, ми просимо Божої ласки. Сьогодні день Матері Божої Фатимської, 13 мая 1917 год, объявление Богородицы. И мы просим Матери Божией ласки, як для господаря Андрея сім'ї, так само в інтенції Емілії, операція в шпиталі, об здоров'ї, в інтенції Андрея ласки Божия, так, і в інтенції от Єсуса Милосердного об здоров'ї для Сенкевич Євгена і докторів в шпиталі, пані пусть просить об молитві, бо знов таки пробачена операція. Певно, молим Бога, ласки Божої, і здоров'я, і допомоги на дальше життя. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердний Ойче, що ми з радостю шановуємо найсвятейшую Мать Твоего Сына, просим Тебе, раз є заступництво, да поможи нам у слабости нашей, щоб ми, покинувши свої грехи, могли вдосконалиться в цнотах. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить, в єдності Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Amen. Читание книги пророка Исаии. Радуйтесь разом с Иерусалимом и веселитесь им,
Усе, хто любіць яго. Радасна весяліцеся разам з ім, усе, хто плакаў над ім. Бо так кажа Пан. Вось я скірую да яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як паўнаводны поток. Вас будуць карміць і насіць на руках, і на каленях будуць песціць вас. Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас. Не атрымаеце суцяшэння ў Єрусаліме, убачыце і усцешыцца вашае сэрца, і косці ваши расквітнеюць, як трава, і адкрыецца рука Пана слугам ягоным. Гэта Слова Божие. Погляди, дочка, послухай, и схили свое ухо. Погляди, дочка, послухай, и схили свое ухо. Хвалите Пана з небесов, хвалите Яго вышиня, хвалите Яго все анёлы ягоные, хвалите Яго все ягоные войски. Погляди, дочка, послухай, и схили свое ухо. Короли земли и все народы, князі все судді землі, хлопці і дівчати, старці і подлетки. Погляди, дочка, послухай, і схили своє ухо. Нехай славять ім'я Пана, бо толькі Яго ім'я взнесено высоко, велич Яго понад землей и небесами. Ён помножил моц своего народа. Погляди, дочка, послухай, и схили свое ухо. Спев хвали усім Яго побожним, синам Израиля, народу, який близко до Яго. Погляди, дочка, послухай, и схили свое ухо. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я попрошу Отца и дасть вам іншого сутяшальника, каб был с вами навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Читання Святого Євангелія поводле Яна. В той час у Кані Галілейській було весілля. Мать Єзуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єзус. Коли не хапіло вина, мать Єзуса сказала йому: «Дав
канчыны? Ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой. Маці яго сказала слугам тое, што ён скажа вам рабіць. Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых да юдэйскага ачышчэння, і змяшчалі 2 або 3. Jesús сказаў: напоўніце збаны вадою. І напоўнілі даверх. Кажа ім: цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля. І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду. Паклікаў жаніха і кажа яму: кожны чалавек падае спачатку добрае віно, калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль. Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго. Гэта слово. Христос воскрес. Як радасна, калі ў гэтым часе мы вітаемся словамі неба. Алелуя! І як радасна, калі в касцёле, Доме Божым, яшчэ адзін святар, калі такая саборнасць нашай малітвы і на хвалу Божию. І таксама адчуваем, што і наша малітва сумесна ці то аб ласках Божых, аздаравленні, ці благословленні для сям'і. Божа, Маці Божая, Ты шафарка, якая раздзяляеш даброты духоўныя, благослови, заступіся, дапамажы. І, шановныя, сёння мы перажываем гэты велічны дзень Маці Божай з Фацімы, Португалія. Здаецца, далёка ад нас, але духоўна гэта адно цэлае, бо адна малітва, адна вера, адзін дух, адзін Гасподзь. І сёння мы взіраем гэтую веліч Багародзіцы, якая папярэджвае, якая заступаецца, якая моліць Айца Нябеснага, адхіляе бедствы ад чалавецтва. І паўстае пытанне, як надзелена Багародзіца такімі дабротамі, магуццям. А в сапраўднасці паглядзіце, што такое звеставанне Найсвяцейшай Панны Марыі. Неба паказвае всяму чалавецтву, хто такая Найсвяцейшая Дзева Марыя, як мы чуем у малітве і ў чытаннях. Если небо показывает Богородицу в такой величи, то значит и далей Богородица ідзе до чалавецтва в сваёй величи, бо яе такое посланне. Посланне не толькі прыняць Сына Божага, але падрыхтаваць яму таксама дарогу да кожнага сэрца, як яна падрыхтавала дарогу Христу в сваім сэрцы душы. І таму сёння, гледзячы праз тысячагоддзі ад стварэння свету і так далі, і ад апошняга аб'яўлення Маці Божай Фаціме, амаль 100 з лішкам гадоў, і мы чуем гэты голас Багародзіцы. Яна мае права напамінаць чалавецтва пра тыя ці іншыя знакі і справы Божыя.
справедливость Божия. І Мати Божия закликає до покути, до віри. Верніться до Бога. Верніться до чоловічності. Будьте людьми. Коли ви зрозумієте задання чоловічності, тоді ви захочете і зрозумієте задання християнськості, дитяті Божого, життя з Богом. Бо тут ми формуємо наше життя для вічності. Формується наша душа. Це є всі добрі вчинки, молитви і ахвяри. Це менавіта тая духовна вопратка, яка ахинає тим німбом кожною душу чоловічу. І коли чоловік не імкнеться до такої досконалості, то і губляє чоловічність. І тому Богородиця об'являється люди. Потребная покута. А что такое покута? Стрематься и поглядеть, а чи гэтая дорога вядзе до Бога, и вернуться. Вось вам навертанне. І тому сьогодні на нашій землі ми маємо, в Шуміліна, санктуарі Богородиці Матері Божої, Фатимської, куди стікаються і вже, напевно, много пілігримів, які вчора приїхали. Жодина, побач з нами так само в санктуарі Матері Божої Фатимської. І ці святині не перестають повторяти Матері Божої Слово. Бо що таке санктуарі Матері Божої Фатимської? Це повтор Богородичних слов. Это знов и знов люди, наступное поколение и святари, духовники, які закликають, давайте, люди, все ж нам потрібне вертання до Бога. Бо тоді ми більше будемо шанувати друг друга, поважати. Діти, батьки, родичі, гармонія послухняності, допомоги, чоловічності. А далі, це як фонтан, фонтанує духовність, бо на добрій глебі чоловічності менавіта взростає духовність. Однойче, коли я так само, як був в Німеччині, як попередник ваш святар Олексій Канонік, який много їздив, щоб побудувати цю величну святиню, і в одной з сім'яв я розмовляв, кажу, а як часто ваші діти, ви до сповіді, бо бачу, що ви регулярно приступаєте до Святої Комунії. А вони кажуть, а ми ніколи не ссоримося в сім'ї. У нас нема ніяких слов таких кепських, ми нічого не порушаємо, і ми можемо навіть і 2 місяці до Святої Комунії. На праці у нас все так, справді, гармонійно поставлено. Я розумію тепер, коли більш-менш така ситуація чоловічна, нормальна, матеріальна і так далі, тоді нема тих нервів, нема тої спешки, нема тих прокльонів і різних слов і так далі. Так що, розумієте, на цій глебі чоловічності повинні проростати духовні пролески, хорошеть душі наші. Тому, шановні, нехай сьогодні цей величний день Богородичний Матері Божої з далекої Фатими обуджає і нас,
і наш народ, і кожного чоловіка до імкнення, поширення хвали Божої на землі, наближення неба до землі, бо чим більше доброго ми виконуємо, тим ближче неба до нас, до наших серців, сім'їв і життя. Тому, Матір Божа, просим Тебе, заступися за нас, допоможи нам, нашому народу, відчути цей заклик, Твой далекий, 100 більше років тому назад, але ти маєш право. Бо Тебе Всевишній показав всьому світу, Божая Богородиця, Родителька, і Ти заступаєшся за все человечество. Прийми нас в Твою матчиною опеку. Амин. Молимся. Про заступництво Матери Божией Фатимской снесем до Бога наши покорные просьбы. Молимся за всіх, хто вірить у Христа, щоб яны поводили себе як діти святла. Тобі просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за членів пілігримок у Марійної санктуарії, щоб яны отримали щодрые Божие ласки. Тобі просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об рупливости верников у ружанцовой молитве, щоб яны випрошували супокой для свету. Тобі просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за грешников, щоб яны перемінили своє життя, дякуючи молитві Костьола. Тобі просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас самих, щоб ми поглибляли наше набоженство до Найсвятейшей Матері. Тобі просим. Вислухай нас, Пане. Раз Христа, Пана нашого. Тешься, небесная княжна, радуйся, Мария, тешься, Божа люжоняма, аллилуйя. Моли за нас, Мария, ходной была креста носить, радуйся, Мария, спавца живем и будем жить, аллилуйя. Моли за нас, Мария, Йону воскрес, смерть перемог, радуйся, Мария, так як казався правдний Бог, аллилуйя. Моли за нас, Мария, Бога моли, и будет так, радуйся, Мария. Мы воскреснем праз Христа, аллилуйя. Моли за нас, Мария. Молитесь, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру. Прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам. Предвічний Боже, даючи пошану Матері Твоего Сина, покорно Тебе просим. Нехай святая віра, якою ми Тобі складаєм, праз ласку Твою,
зробить нас самих для Тебе вічним даром. Раз Христа Пана нашого, Amen. Пан з вами, С Духом Твоим. гору серце. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годно это и справедливо. Справді годна гета і справедлива, слушна і збавенна, щоб ми прославляли Тебе, Божа, за цуди, які Ти зробив своїх святих, а даючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню и величаем Тебе словами Яегимна. Великие справи Ты зробив на всій землі, и свою милосердность распостер на все поколения. Ты глянул на покору своей слуги и прозяев спаслав людям Павцу Єсуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз Його Твою велич прославляють хори аньолов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, щоб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними співаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Справді Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, щоб вони сталися для нас тілом і кров'ю нашого Пана Єсуса Христа. Он, коли добровольно видав себе на муку, взяв хліб, і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з гетого все, бо гето єсть тіло моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пійте з його все, бо гето єсть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущення грехов. Гето чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прися в
поминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сина, ахеруєм Тобі, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. У любові разом. Пам'ятай так само про братов. Про всіх Твої ласки. Дозволимо бачити. Просим, візьми. Амінь. Апостол. Рабзі. Раз Христа, Христом і в Христі, Тобі, Божа Ойча всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, разу все веки вечные. Амен. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Божа, бав нас од усього злога, дай ласкаво спокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, щоб ми були завсюди вольні від граху і захованні від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Павце нашого Єсуса Христа. По Твое, Благодарство и моц и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просі. Не зважай на грахи наші, але на віру костела Твоєго, і будь ласкавий, згодна з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Аминь. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак великодного спокою. Спокой нам. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який
Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, Я не варто, ты войшов, але скажи только слово, и будь оздоровлен на душу. номер 66. Будь же прославленный, Иисус Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, хвосты сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хвосты сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Спасца наш, як ягнё покорный, свой смиротный час. Славься, Христе, зараз и навек, хвосты сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, хвосты сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный наш небесный хлеб,
человек, славься Христе, зараз и навек, посты сокрыты, Бога человек. Молимся. Милосердний Боже, отдаючи пошану мачі Твоего Сына, ми прийняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щедро наділи нас усіми потребними ласками, щоб ми неспинно вдосконалювалися в християнських цнотах. Раз Христа Пана нашого. Амен. Нехай буде похвалений Именами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, с именами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, нехай буде похваленный, с именами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Почуй нас, Христе, выслухай нас, Ойче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Троица, Единый Божа, змилуйся над нами, Святая Мария, молися за нас, Святая Богородица, молися за нас, Святая Панна над паннами, молися за нас, Мати Христова, молися за нас, Мати Костела, молися за нас, Мати милосердности, молися за нас, Мати ласки Божией, молися
чистая, молися за нас. Мати беззаконная, молися за нас. Мати непорушная, молися за нас. Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, молися за нас. Мати наицудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, молися за нас. Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, молися за нас. Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, молися за нас. Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, молися за нас. Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа мистичная, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа скоси слоновой, молися за нас. Золотый доме, молися за нас. Ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Полегка мигрантов, молися за нас. Утешальница засмученных, молися за нас. Успомога христианов, молися за нас. Королева анgelов, молися за нас. Королева патриархов, молися
королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева веровызнавцев, молися за нас. Королева панов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, молися за нас. Королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семьев, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева сусвету, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися ми плодними обіцянняв Христових. Молимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей, завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешня смутку и одарить вечной радостью раз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поятнай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. молимся. Божа, праспасхальную таямницу Христа, Ты откупил всех людей,
заховай в нас справу Твоєї милосердності, щоб ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, достоїлися тримать я плен. Праз Христа Пана нашого. Amen. За все добро, что нам сышло от Бога, за скарбы веры, за Духа Святого, за тяжкость працы и за працы вынік, хвилины моцы, слабости годины, за супокой, здоровье и хворобы, за счастье, радость и слезу жалобы, за крыж тяжкий на плечи узложены. Хай буде Иисус Христос похваленный, за крыж тяжкий на плечи узложены. Хай буде Иисус Христос похваленный. Нам оборону. Regina celi natare, alleluia, quiaque meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia, владарка неба усешься, аллилуйя, о той, кого под сердцем носила, аллилуйя, у воскрес он, як казал нам, аллилуйя, Богу за нас молися, аллилуйя.